Леся українка, конваля, росла в гаю конваля, під дубом високим, захищалась від негоди, під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила. Понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою паночка до балу. Ой, на балі весела музичника грає, конвалія та музика бідне серце крає. Тож панночка в веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла схилилась. Промовила конвалія: «Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний». Та й замовкла байдужою панночка рукою, ту квіточку зв'яла. Може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадати тою конвалію, як щастя минеться. Недовго йти, моя панно, будеш утішатись та по балах великих та ночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'яло залишить байдуже.